На автошляху Р-21 долина Хуст активно тривають ремонтні роботи. У межах ремонту дороги в Нижньому Бистрому встановлюють водостічні лотки. Оскільки такі конструкції убезпечують дорожнє полотно від зайвої вологи, знижується ймовірність аварійних ситуацій через забруднення проїжджої частини та напливів води, зауважили вода. Над відновленням дорожньої інфраструктури краю працюють у межах програми президента України Володимира Зеленського «Велике будівництво».